За останній час ціни на деякі продукти виросли майже вдвічі у порівнянні з минулим роком. Багато чинників впливають на зростання. Це залежить від економічної ситуації, інфляції гривні і попиту населення. Так дорожчають ціни на хліб, м'ясо, соняшникову олію, яйця, цукор, молочні продукти. Ціни на овочі та фрукти змінюються в залежності від періоду сезону їх дозрівання. Ціни піднялися, тому що бензин, солярка, все піднялося. Новий ринок – місце, де можна купити завжди свіжу молочну продукцію. Але за останні місяці ціна виросла і на творог, і на бринзу та домашні яйця. Бринза корові 170, творог цей з спряженого молока 180, цей 150, жирний, яйця 60 гривень десяток. Дорожчає також і мед, але під час пандемії ці товари користуються попитом. Зараз купують найбільше це воскова мольогньовка і прополіс. Зараз коронавірус і люди цим лічаться в основному. За цінами на новому ринку спостерігають Остап Бендер, Кіса Вороб'янинов, Уінстон Черчилль, Арнела Муті, а також Фрунзик Мкртичан. Ці монументи встановили приблизно рік тому, а ціни за цей рік збільшились, ну, щонайменше на 20%. На привозі продавці фруктів та горіхів стверджують, що вартість їхнього товару навпаки зменшилася, але покупців все одно не вистачає. Сімечка, як була в прошлом году ціни, так і є в цьому году шиповник. Кабаковая, орехи. Орехи, наоборот, сейчас ниже. Перед праздником были дороже, сейчас стали дешевле. Хліб та овочі за декілька місяців подорожчали на 11%, м'ясо – на 18%. Більше за все виросло в ціні гречнева каша, соняшникова олія та цукор – майже вдвічі. 40 гривень було, а зараз 60%. Почти на 50%. 45 було. Звісно, але їм ж треба кушати. Аби порівняти ціни з областю, ми приїхали до села Кулевче Білгород-Дністровського району. Тут ціни набагато кращі, ніж у місті. Ось бачимо, які є ціни також на картоплю – 6 гривень, лук – 10, 16 гривень, морква – 16, буряк, свікла, бачимо, від 11 до 15 гривень. Пенсіонерам навіть в селі дуже дорого купувати продукти, адже пенсія зовсім маленька. Дуже-дуже замітили, як його піднялись кожен день, і все піднімається і піднімається. А пенсії не піднімаються. Ну, продавці зі свого боку скаржаться на маленький попит на їхню продукцію. Спрос падає, ціни ростуть. Так що, відповідно, спрос кошелек пустіє, ціни ростуть, зуби на полку, все, що можна сказати. Ну, ось бачимо, щоб знайти нижчі ціни, краще виїжджати за місто до області, знаходити такі ринки. Ось, наприклад, такий мед натуральний, домашній, за 700 грамів, ціна 80 гривень, ну, це взагалі майже даром. Підприємці стверджують, що вимушені підвищувати ціни, адже дорожчає розхідний матеріал, добрива та оренда. Тому вони чекають на пільги від держави, щоб ціни трималися в належному рівні. Дмитро Богомолов, Альберт Наумов, Ярослав Цуркан, телеканал «Одеса Лайф».